Всім привіт! Сьогодні, якщо чесно, якесь супер незаплановане відео. Я знаходжусь у себе в ванній кімнаті. І замість того, аби прибирати, як завжди, в цей час, я вирішила виділити собі тільки півгодинки на якийсь домашній спа-догляд, тому що я не пам'ятаю, коли останній раз робила собі маску для обличчя. І це трішки пригнічує. Сьогодні будемо виправляти цю ситуацію. Хочу спробувати декілька новеньких засобів. І об'єднати приємно з корисним, зняти для вас ролик з таким оглядом. І перше, що я хочу зробити, це, напевно, зав'язати волосся. До речі, ось таку довжину мені вдалося відростити. І зараз я на тому етапі, коли я вирішила, що не хочу стригти ці кончики. Я вже хочу хоч якусь, але довжину. Нехай вона буде якась крива коса поломана, але вона буде. Наношу на кінчики ось таке масло Moroccan Oil. Звісно, вони мене настільки вбиті, якщо чесно, що то як мертвому припарки, але чомусь психологічно це на мене більш позитивна дія, ніж просто відчекрижити собі довжину. Масло це я дуже люблю, вже половину, навіть більше вже використала. Бачила в інстаграмі такий цікавий тест, типу як перевірити, скільки потрібно зрізати волосся. Берете от прядочку, витягуєте її, і от поки вона не зігнеться, о, ось так мені повинні відрізати це все. Настільки воно все пошкоджене. Я тут прям боюсь перевіряти, тому що тут ситуація ще гірша. Нехай хоч брульками висять, але вони будуть на голові в мене. Так, закручую гульки. Ну, так уже набагато зручніше. І мені потрібно зняти зараз макіяж. У мене був доволі такий активний день. Ми сьогодні ходили, малого водили до лікаря, на заняття. Коротше, я сьогодні трошки потягана вже. Макіяж я сьогодні буду змивати новинкою на моєму каналі. Нічого подібного я раніше не тестувала. Це ось таке масло батер для демакіяжу або бальзам для зняття макіяжу. Фірма Pharmacy досить популярна в цій категорії, тому що я бачила тільки оці масла у них для демакіяжу шкіри. Ось так вона виглядає. Просто такий, як густенький-густенький крем. Тут була лопатка, але її десь посіяла. Принцип в тому, що це такий жирний-жирний засіб, який тане у вас на шкірі. І під час цього процесу він роз'їдає або розтоплює макіяж. І потім потрібно буде просто вмитися тепленькою водичкою. І весь цей жир, який залишився, він перетвориться на молочко таке, яке класно зніме мені макіяж і при цьому не буде сушити шкіру. Як для мене, в області навколо очей це викликає якісь непорозуміння і дискомфорт, тому що чомусь воно в мене западає в очі, залипає цей жир там, і зір навіть стає дуже мутним. Треба дуже довго і муторно вмиватися, аби це все потім вимити з очей. Тому я уникаю цієї зони, там немає просто міцелярною водою, але знову ж таки, навіщо ці складнощі, якщо можна просто змити міцеляркою, пінкою і так далі, ніж використовувати окремі продукти для окремих зон. Ну і ви бачите, наскільки класно він змиває тон, і всі кремові продукти просто ідеально чисто, і боже мій, скільки в мене зараз прищів, я не знаю звідки. А, знаю, це у мене почалася якась нова залежність від солодкого. Раніше я ніколи його не їла так сильно. Зараз прям не можу уявити собі чашку чаю без чогось солоденького. І це стає все важче контролювати. Тому, в принципі, що їмо, та й отримуємо. Я на це не сержусь. Нехай так. Зато психологічне здоров'я в мене покращилось. Напевне. Наступним хочемо показати дуже прикольну маску, яка лежала в мене декілька років, поки майже не вийшов її срок. Ось так вона виглядає. Називається вона Shake and Short в вигляді ось такого от напою з трубочкою. Що у нас тут всередині? Так, паличка, шпатель для нанесення. І два ось таких пакуночка, які потрібно буде швиденько розвести в цій чашці, замішати все, нанести і чекати. Так, значить, до речі, фірма Dr. Jart. Бустер номер один, щоб це не значило. Всередині щось липке, ніяк не пахне, схоже на якийсь молочний кисіль. До речі, любите молочні кисілі? Я терпіти не можу.
Я собі налила на халат. Отож, не треба спішити ніколи. Господі, скільки раз кажу, що треба охайніше. Ні. І всередині іншого ми маємо якусь воду. Не знаю, вам зараз тут видно, що там всередині бултихається вода. Я поки відкривала, розлила її на стіну, звісно ж. Правді, я дуже поспішаю. У мене є тільки півгодини на себе. І хочеться так багато чого ще встигнути, але... Ой, це якась вода. Теж нічим не пахне. Я зараз вам спробую це показати. Ось так виглядає та вода. Бачите, вона якась зеленувата. І той білий кисіль. Зараз будемо замішувати. І так воно стало більш однорідним. І схоже на ось таку от густу кашку. Ось таке маске. І потрібно буде наносити його на шкіру. Ось так вона виглядає на обличчі, виглядає як якась сметана. І поки я буду пилососити, я вирішила нанести щось на ручки. Цього разу візьму звичайний крем, але з незвичайною історією. Насправді я його колись рік тому дарувала своїй свекрусі, здається, на Новий рік навіть. Я довго обирала, що вибрати, і читала коментарі, обирала віддушку. Лавандова здалась мені найідеальнішою. І що ви думаєте? На якесь наступне свято, здається, моє день народження, вона мені подарувала, здогадайте, що? Той же крем для рук. І я впевнена, що це вона не просто купила, а вона просто зложила свій, яким не користувалася. Звичайно, в мене якийсь осад залишився. Не дуже приємно вийшло, але я нічого не сказала, я вирішила промовчати, аби не нагнітати ситуацію. Причому там в комплекті ще була пінка для вмивання, вона собі її залишила, а ось крем чомусь і не підійшов. Може, в неї їх багато, але, камон, в кого буде лишнім крем для рук? Насправді, крем крутий, класний, зволожуючий, дуже шикарно пахне, і я рада, що в мене є, але той осад нікуди не дівся. Коротше, я побігла пилососити. Поки в мене застигає маска. Вона вже підсохла, і я відчуваю на шкірі якийсь холодок. Взагалі вона у нас іде зволожуюча, альгінатна. І повинна ще підсвічувати шкіру. Зараз перевіримо, чи це працює. Значить, це на секундочку вона знімається плівкою. І це просто окремий вид кайфу. От так. Нехай навіть вона там нічого не зробить, але просто цей сам процес. На шкірі зараз супер свіже відчуття, таке з холодинкою. Дуже холодна на дотик шкіра і якась дійсно зволожена. Таке відчуття, що ви хвилин 5 тому нанесли собі якийсь супер зволожуючий крем на основі масла, не менше. Вона не матова, вона жирненька трошки, зволожена, але супер холодна, я як з морозу, мене щічки зараз відчуваються. Дуже приємно, до речі, мені дуже сподобалось. Дійсно, шкіра обличчя стала світлішою, і ви бачите, от навіть руки в мене зараз масні, такі блискучі, жирненькі, настільки вона прям класно напитала. Але я не я, якщо я на цьому зупинюсь, звісно. Я хочу нанести собі ще термальну водичку, ось таку під віші. Для того, щоб ще більш освіжитися. Зазвичай їх дають в зимовий період в подарунок до якогось доглядаючого крему. Напевно, їх ніхто не купляє. Вони більш на літній період, коли спекотно, але і тоді я не дуже ними користуюсь, якщо чесно. Тому це, типу, така забавочка. Якщо чесно, не дуже приємно, коли тебе бризкають холодною водою в лице. Я не знаю, кому це взагалі подобається. Розподіляємо і будемо наносити завершальну зволожуючу маску. Хочу протестувати її. Де ти там? Ось ти де. Це ось така от маска від Sephora. Вона йде з, як він називає, ананас. З ананасом, а я дуже люблю ананаси. Особливо в зимовий період. До речі, в супермаркетах, не буду казати назви, можна навіть взяти ананас і попросити його почистити, вам його складуть в судочок. І ви дома прийдете і просто отримуєте задоволення від соковитого свіжого фрукту. І, до речі, свіжий на смак точно такий, як консервований. Хоча в консервований додають цукор. Тому я вам рекомендую. Ох, аромат який класний. Значить, це тканинна зволожуюча маска. Вона прям супер пропитана цим еструдатом. Це можна так назвати? Серумом, сивороткою, зволожуючим складом.
скільки я ще синонімів знайду. Коротше, ви зрозуміли, з неї прям тече це все. Але в мене суха шкіра, вона і це з'їсть, їй аби жирку та побільше. І ось так от наносимо на шкіру. От тако. Розгладжуємо, і тут написано залишити десь на хвилин 5, не більше. Мені подобаються ці маски, що вони прям ідуть з розрядами прямо під очі. Тому що зазвичай тут такі великі дірки, що під очима вона не діє. Але ця прям класно прилягає. Ще хотіла сьогодні для ніг маску, але я, чесно кажучи, вже не встигаю. Тому залишимо її на наступний раз. Зараз я чекаю ці всі 5 хвилин, знімаємо і підводимо підсумки. Я почуваю себе просто шикарно, якщо чесно. І ці прям півгодини стали для мене рятівними. Як мені цього прям дівочого не вистачало. Дуже зволожна шкіра, вона зараз прям вся жирненька. В цій масці ще не до кінця поглинулося, але просто відчуття. Що по шкірі, скажете ви? Покраснінь, звісно, в мене менше не стало. Але сьогодні в мене було тільки все про зволоження. Господи, ще шматки залишились альгінатної маски. Так, давайте по порядку. Значить, оця олійка для зняття макіяжу. Вона підійде для стійких, водостійких макіяжів. Особливо для тих, хто використовує матуючі стійкі основи, контуринги кремові і так далі. Вона просто шикарно це все розчиняє, змиває з обличчя. Для зняття тіней ок, для зняття туші я б її не використовувала. Замініть на щось більш легке, або пінку, або міцелярну водичку. Ще читала, що потрібно після оцих всіх жирних змивашок використовувати ще й пінку додатково, аби змити якусь там плівку, яку вони залишають. Але цього в інструкції, до речі, немає. Що по альгінатній масці? Це просто супер задоволення для мене було. Звісно, зволожуюча цікава така формула. Сам процес зняття цієї плівки дуже релаксуючий. Крем для рук дійсно класний. І тут висновок такий. Завжди даруйте подарунки, які б хотіли отримати самі. Навіть якщо вам їх повернуть, ви можете їх з радістю використовувати. І не треба робити зайвих стресових ситуацій для оточуючих вас людей. Тим паче для рідних. Маска ананасова, яка тканинна, мені сподобалась. В принципі, я їх люблю, вони дуже приємні, вони дають от відчуття такого повного догляду. Для мене особисто раз в місяць це просто достатнє використання, частіше мені не підходить. Так, напевно все на цьому, так? Ми все закінчили. Я дуже надіюся, що вам було цікаво це відео. Пишіть в коментарях, чим ви себе розслабляєте. До речі, чай. Я забула про чай, собі заварила вам чашечку у мене на фоні, але він вже, напевно, холодний, як завжди. І коли в тебе дитина, ти просто звикаєш пити холодний чай, і я просто не знаю, як провчити хоч трошечки себе полюбити. На цьому все. Вам величезне дякую за увагу. А я вас всіх цілую і до зустрічі.